А нас хвилює кожне життя наших героїв, наших захисників і захисниць. Ми робимо все, щоб берегти життя українців. Усім привіт, дорогі наші глядачі. Сьогодні ви дізнаєтесь, як нашим військовим не дають зарплатню декілька місяців. Також ви почуєте прізвища усіх командирів, які в цьому винні. А під кінець відео ви побачите нашого кореспондента саме з 110-ї бригади, де він наразі несе свою військову службу, захищаючи український народ. Бо саме він усім нам розповідає з перших уст, що трапилось в цій бригаді. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, напишіть будь-який коментар, адже таким чином це відео побачить якомога більше людей. А отже, ми усі разом з вами зможемо домогтись справедливості та належного фінансового забезпечення для наших воїнів. Пам'ятайте, влада боїться тільки розголосу. Як показує практика, коли ми говоримо про певні ситуації, про певні недоліки, як би там не було, вони починають вирішуватись. І не забувайте, що ми виходимо завдяки вам, бо будь-яка інформаційна діяльність має фінансуватись. І або її фінансує народ України, або її фінансують інші групи. Ну тоді, друзі, нам не потрібно плакатися, що в нас немає правди, і що ЗМІ не говорять про те, що розказуємо ми. Отже, якщо ви хочете, щоб правди в Україні було набагато більше, ви можете зробити свій благодійний внесок в наше інформаційне агентство і стати, до речі, співавтором. Реквізити для перерахування благодійних внесків, як завжди, є в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Ну а ми поїхали далі. Так ось, 43-й бригаді вже понад 5 місяців не виплачується заробітна плата військовослужбовцям. Від слова зовсім. Хоча, як було встановлено нашим інформаційним агентством, такі кошти на забезпечення держава дійсно виділяє. Тоді питання: де вони і на якому етапі їх розікрали? А якщо не розікрали, то чому вони не виплачуються нашим військовослужбовцям? Адже їх сім'ям треба за що жити, і в тому числі забезпечувати своїх військовослужбовців. Та й чому ми взагалі маємо говорити про елементарні речі, а саме забезпечення наших військ? Так ось, наші колеги-журналісти провели своє журналістське розслідування і встановили, хто винний в тому, що нашим військовим не виплачується заробітна плата. І зараз ви почуєте їх прізвища. Тож давайте разом почитаємо, що вони встановили і про що вони пишуть в своєму офіційному запиті. Ось що написали нам наші колеги-журналісти. Прошу сприяти у вирішенні цієї проблеми. Не заперечую проти оприлюднення цих матеріалів. Дякую за нагальну інформацію, яку ви висвітлюєте. Далі вони пишуть, що всі їх журналісти підписались на наш канал. І в своєму офіційному запиті вони зазначають: під час здійснення професійної журналістської діяльності безпосередньо у зоні бойових дій, а також при спілкуванні з родинами військовослужбовців Збройних сил України було отримано численні приклади майстерних та героїчних дій наших військовослужбовців на фронті, а також факти підтримки з боку їх родин та усього українського народу. Належний об'єктивний матеріал за попередньою домовленістю спрямовані до ЗМІ. Висвітлено у соціальних мережах та надано нашим блогерам, які також ведуть тяжку інформаційну війну з поплічниками російських окупантів та здійснюють підтримку наших героїчних воїнів. В той же час окремо звертаю вашу увагу на значну кількість звернень військовослужбовців та членів їх родин 43-ї окремої артилерійської бригади щодо відсутності виплат бойових за останні 5 місяців. Командир Шевчук, заступники Лисенко та Хоміч. За попередньою інформацією, зазначені виплати гальмують посадові особи 45-ї окремої артилерійської бригади, у яких в оперативному підпорядкуванні у даний час знаходиться зазначений підрозділ. Тобто, друзі, мова йде про 43-ю бригаду. Так ось, друзі, ви все побачили на свої очі. Тому ми разом з вами маємо вимагати у влади негайно відновити всі права наших військовослужбовців, в тому числі на заробітну плату. І, до речі, найближчим часом почнеться зима. А отже, військових треба одягнути та нагодувати. Тому, шановна влада, не
негайно прийміть заходи впливу до винних командирів, які причетні до невиплати заробітної плати нашим військовослужбовцям. А тепер, друзі, як і обіцяли, наш кореспондент безпосередньо із 110-ї бригади, яка наразі знаходиться на Донеччині. Тому давайте всі разом уважно послухаємо його. Доброго дня, шановні українці. Я являюся солдатом Збройних сил України з злощасної 110-ї бригади. Добровільно прийшов на військову службу, так як і більшість хлопців, для того, щоб захищати нашу країну, суверенітет, я побачив відношення командирів до особового складу, їхнє взагалі ставлення, так як наші мас-медіа не висвітлюють повної картини ситуації в Збройних силах України. В мене з'явилося просто бажання стати журналістом, не для того, щоб дискредитувати нашу владу, не для того, щоб розхитувати внутрі, а для того, щоб люди вже трішки відкривали очі і дивилися очима дійсно те, що відбувається в країні. Для того, щоб влада вже від красивих слів переходила до справи. Бо коли відкриваєш новини, там все красиво, все чудово, на все є. А коли в реальності немає нічого, людям показують, точніше, що в нас все є, в нас все круто. І потім людей вводять в обману, і люди до цього всього не замічають. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Я мзду не беру. Мені за державу обідно.